Вітання, друзі! Це мій формат. Мене звати Назар Задрій. І сьогодні в нас в гостях Ігор Козловський. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітання. Ігор Козловський – релігієзнавець, кандидат історичних наук, письменник, громадський діяч, старший науковий співробітник відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Сковороди Національної академії наук України. І ще має третій дан по карате-до. Я все правильно сказав? Ну так. Ви пережили полон, це майже 2 роки катувань і різних жахливих історій, які ви там могли побачити і пережити на власному досвіді це все. Ось ви ще й втрачаєте сина. При цьому всьому вам вдалося зберегти свою особистість, вашу гідність не зламали і вас, в принципі, не зламали. І тут цікава така штука, що вам саме допомогло зберегтися, і під час цього інтерв'ю ми це дізнаємось, і це дуже важливо. Ваша історія початку війни, вона не з 22-го року починається, з лютого, а з самого 2014-го, отже, потрапили ви в полон, це 16-й рік, 27 січня. Чому ви досі до тих пір, коли вже точилася війна, перебували в Донецьку, вже тоді окупованому? Я пам'ятаю 14 рік дуже добре, і це був такий час, дуже напружений. Мої рідні вже виїхали в 14 році. Я залишався зі старшим сином, який вже більше 20 років лежав зі зламаним хребтом. І для того, щоб його вивезти, важливо було дійсно певні умови. Під час гарячої фази це було вкрай важко. Потрібна була спеціальна автівка, функціональне ліжка і відповідна сума грошей для того, щоб провести цю саму операцію. Я планував це зробити, але просто не встиг. Фізично не встиг, і технічно. А за мною в той час вже була наружне спостереження. Це вже потім я дізнався, що були доноси і за мною спостерігали. Зрозуміло, спостерігали з метою для того, щоб виявити там певні контакти мої. Я сказати, що я це не відчував, безумовно. Тому що оця атмосфера напруження, яка там вже була, вона диктувала певні умови пересування навіть. І коли ти йшов з однієї точки до іншої, ти повинен був йти так, щоб практично не видавати свій маршрут. І вони мене заарештовують, коли я виходив з під'їзду. З під'їзду виносив сміття, там деякі справи потрібно було вирішити. І мене зразу повезли в так зване МГБ, Міністерство государственної безпеки, так вони називали цю структуру. Фактично це філіал ФСБ. Зараз воно і так і вийшло, що це такий місцевий регіональний філіал ФСБ, контролювався ФСБ і був спрямований саме на те, щоб продовжувати організовувати на вже окупованих територіях такі системні репресії. Я підкреслюю слово «системні», тому що це не епізоди, це дійсно спланований такий варіант перебування Росії на окупованих територіях. І це можна і зараз побачити на нових територіях. Спочатку йдуть військові, це воєнний терор. Він такий брутальний, він пов'язаний саме з такою первинною зачисткою, а вже далі йде вже робота російських спецслужб. І для них головним є знищити будь-яку вільну думку. Чому? Тому що для Росії найбільшим таким викликом, я б сказав, навіть страхом є наша свобода. Ми навіть не усвідомлюємо. Не усвідомлюємо, тому що ми звикаємо до вільних висловлювань, вільної позиції,
тих чи інших там політичних уподобань, конфесійних, ну, світоглядних. Це для нас вже стало звичним. Для Росії це виклик, тому що це розглядається для імперії російської як певна хвороба, ну, в лапках. З їхньої точки зору. З їхньої точки зору, да, яка може зруйнувати всю систему цієї ідеології руського міра. І тому вони зразу ж кидають всі свої сили для того, щоб практично знищити будь-яку вільну думку, вільну позицію. І навіть вираз обличчя ваш може бути з провокацією для них. І ну, мене кинули до підвалу, як і переважна більшість там, і не просто, там і були, зрозуміло, політв'язні, були люди просто звичайні заручники, вони комусь не сподобались, і хтось написав на них там донос, або там бізнесмени, або взагалі там нещасні люди. Ну, тобто у кожного своя доля. Але всі вони разом знаходяться в цих підвалах, з метою їх знищити, така є, я б сказав, позиція, і з одного боку, а з іншого залякати тих, хто ще є пасивним, або залишався пасивним. Ми знаємо, що таких людей також значна кількість. Вони є в будь-яких регіонах, вони не є характерною особливістю там Донеччини, Луганщини. Вони є, я б сказав, такою звичайною, гармонійною, як говорив в свій час Гумільов, масою населення. Гармонійною з точки зору, що вони можуть приймати будь-який, я б сказав, такий вигляд пристосуванства. І ось з цього починається і моя доля, я можу сказати так, перебування в цих підвалах, камерах смертників, камерах-одиночках, камерах разом з карними злочинцями, колонії. Тобто це вже розгортається такий сюжет моєї долі в полоні. В екстремальних умовах, це надзвичайно екстремальних. А чому вони за вас взялися? Як ви потрапили в їхнє поле зору? Ну, я сказав, що були доноси. Доноси. Зрозуміло, що як тільки входять на цю територію ці служби, вони створюють систему колаборантів, це обов'язково, тому що їм треба з кимось співпрацювати, з їх точки зору лояльних до їх ідеології, до їх позиції. Далі вони починають створювати певні списки людей, які проявляли свою активність в тих чи інших формах. Ну, мається на увазі про українську активність. І далі вже згідно цих списків вони починають полювати. Якщо людина ще не виїхала, то вона вже під загрозою. І під час катування зачитували доноси, в яких було зазначено, що ось Козловський Ігор є учасником Євромайдану, він підтримав Майдан. Це в Донецьку було зараз. В Донецьку, да, і взагалі ідеї Майдану. Що він один з організаторів молотовного марафону міжконфесійного, а він стояв під українськими прапорами, навіть коли вже стрілковці війшли, що він має своїх учнів, які зайняли проукраїнську позицію, всі виїхали в Україну, і що ця людина має вплив на людей, і тому він є небезпечним. Тобто їх навіть будь-яка незалежна позиція і так званий вплив лякають як загроза їх безпеці. Що з вами відбувалося, коли ви туди потрапили? От в перший день, тим більше, що з вами ще в вашій квартирі тоді залишався ваш син, який, я собі просто не уявляю, що з вами тоді внутрішньо відбувалося. Та все ж ви потрапляєте в ці умови, і як ви там виживаєте? Ну, це найстрашніший, мабуть, період. Я взагалі, що підкреслюю, що перебування в
полоні, воно має певну градацію. І перший період – це завжди шок. Завжди шок. Тебе фактично викреслюють з життя, і ти вже не можеш керувати цим життям. Ти повністю знаходишся в ізольованому приміщенні, у тебе немає жодної інформації, невідомо, де ти знаходишся, тобі не дають можливості з кимось зв'язатися. І найстрашніше – це те, що залишався там мій син. Тобто психологічно це найбільш болісний такий період, і шок навіть не від того, що ти ув'язнений, а від того, що ти не можеш до нього дотягнутися і якось розрадити це, допомогти йому. І вони зайшли в мою квартиру, вони там винесли все, що тільки можна було винести, і він залишався непризволяще кинутим. Зламаний хребет, він не може повернутися навіть, а треба ж і їсти, і треба ліки, і треба, там у нього постійно катетер потрібна примислова дефікація, це промивання ран, а там багато ран, і до того, що у нього синдром Дауна. Тобто це також для мене катування одне з найстрашніших. Я не знав, що там через добу тільки моя дружина доїхала з Києва, їй повідомила одна з моїх учениць, яка ще залишалася в Донецьку. Ми так телефонували один одному, щоб підтримувати зв'язок. А в цей день я не зателефонував. І вона під'їхала на таксі, подивилася, а це перший поверх, подивилася у вікна, побачила людей. Зрозуміла, що це, скоріш за все, обшук, що є заарештований. Вона саме перейшла на нелегальне положення, потім також нелегально виїжджала з цього регіону і повідомила вже моїм рідним в Київ. І дружина все ж таки доїхала, врятувала сина на той час і почала мене шукати. Я зрозуміло не знав, що відбувається. Це сильно б'є по нервовій системі, безумовно по серцю. І тривога, найстрашніше – це тривога. Ми ж істоти тривожні, і наша тривожність, вона стає таким руйнівним фактором, на відміну від інших живих істот, тому що у людини є уява. І уява, якщо їй щось невідоме, уява малює завжди негативну картину. Завжди. Так ви знаєте, да? Знаю. Да. І це якраз і є, я б сказав, додатковий тиск на психіку і додаткове катування. Нестача інформації, невідомість, тривога, і навіть не тривога за свою долю, скільки за долю сина. І дійсно цей перший період шоковий, а потім вже після цього, через декілька днів невідомості, вони одягають на голову мішок і вже ведуть на катування. Це дійсно катування, тому що перша фраза, яка звучить, вас ніколи не питали? Мене задають таке питання. Я їх не бачу, зрозуміло. І з цього починається вся ця історія. Це через фізику, через побиття, через електричний струм, через електрошокер, через різні форми, там імітація розстрілу, руська рулетка. Все це такий звичний для них набір. То це все проти вас застосовували? Так, це звичний для них набір. Да, вони так звикають. І я думаю, що це патологія. Зрозуміло, що якщо багато годин катувати людину просто так, отримуючи насолоду при цьому, міняючи один одного, тому що вони втомлюються катувати. І це є якраз характеристика того, що перед нами вже є не зовсім люди.
не зовсім люди. Тобто відсутність емпатії. Емпатія це притаманна людині. Переді мною, зрозуміло, були соціопати. І це довгі катування. Ці камери ще жахливі. Коли ви розповідаєте про це, я якби дивлюсь ваші лекції, інформація про вас доходить. Ви казали, що вас просто запроторювали в 4 стіни, де було дуже мало місця, щурі, сморід, і ви один в закритому приміщенні. Що відбувається з людиною, коли ви один, побитий, але не зломаний? Ну, ви знаєте, це для мене не страшно бути одному. Це простір дійсно обмежений. Перед тобою стіна, на якій написані, можливо, долі інших людей, які тут вмирали. Це камери смертників. Розбите віконце, там десь високо сніг залітає, дощ. І перед тобою є тільки можливість йти у внутрішній простір. Тобто твій внутрішній простір – твоє спасіння. Ти можеш там будувати певні там конструкти мислення, ти можеш медитувати, ти можеш молитися, ти можеш розмірковувати, ти можеш згадувати, тому що пам'ять працює, ти можеш мріяти, ти можеш наговорювати якісь тексти, ти можеш писати вірші, все що завгодно. Це по-перше. По-друге, це певний такий, я б сказав, внутрішній затишок для твоєї екзистенції. Це такий екзистенційний простір. І це допомагає тобі переосмислювати, мабуть, рефлексувати на те, що відбувається з тобою, що відбувається з країною, зі світом. Тобто ти рефлексуєш. Я бачив людей, які не могли рефлексувати, і вони більш такі екстравертні, мабуть, їм потрібна якась енергія ззовні, і вони страждають більше, безумовно. І люди не вміють рефлексувати, вони можуть думати, але ж рефлексувати – це мистецтво. Угу. І оця відсутність навичків рефлексування призводить до того, що людина починає потрохи божеволіти. На це і розраховано, до речі. Щоб не тільки свободу вас відібрати, а й розум, що найгірше може статися. Для того, щоб зруйнувати внутрішню людину. Вони через тіло, через зовнішню людину намагаються зламати внутрішню людину. Саме її опір внутрішній, її гідність, її спротив, її навіть думки. І в певних випадках це спрацьовує, дійсно. У вашому випадку був такий момент, що вже край, я здаюсь? Ні, таких не було. Це скоріш не здаюсь, а скоріш ти дивишся на те, що перед тобою поставили такі обмеження, а далі межа життя закінчується, ти перед прірвою. Ти перед прірвою. У тебе залишається тільки внутрішня свобода, тому що назовні ти обмежений і ти в неволі. А свобода внутрішня, вона дозволяє тобі бачити варіанти. Свобода – це ж вибір. І у тебе залишається внутрішній вибір. Ти можеш піти там в смерть, ти можеш піти в внутрішньому просторі є різні такі варіанти. Але ж я і іншим говорив, що у всього є кінець. Тобто все це тимчасово. Це не буває вічність. І скільки це буде продовжуватися, це інша річ. Але те, що
у цього є закінчення, безумовно. Ви казали, що ви не боїтеся смерті після того, як ви ось побували в цій неволі і під цими катуваннями. Ну, ви знаєте, так, коли ти побачив зблизька смерть, у тебе інше відчуття, мабуть, інше розуміння. Ти розумієш, це дійсно як цей місточок просто, цю межу, яку ти можеш перетнути. І це у мене та думка, я також говорив про це неодноразово, да, що перший раз мені ця думка прийшла, коли після цих катувань мене кинули знову ж до підвалу, мішок з голови зняли, я опинився знов в тому приміщенні підвальному, де люди лежать на бетонній підлозі і на рештках меблі. І вони проходили через це по-різному, зрозуміло, і дивляться на тебе, і ти дивишся на себе, ти бачиш себе скривавленим, і вони задають питання, і запитання, чому ти посміхаєшся. Ну, це питання, воно починає пробуджувати, ти починаєш спостерігати за собою. Ти якось ззовні, як спостерігач, дивишся на себе і помічаєш, що у тебе є посмішка. І ти намагаєшся відповісти, і розумієш, що відповісти ти не можеш, тому що зневоднення. А зневоднення – це такий момент, коли після катувань вологи немає, і ти не можеш провернути свого язика. У тебе практично немає можливості це зробити. Але внутрішньо йде свій такий монолог. Ти розмовляєш, певний потік там твоїх думок іде. І ти в цей момент починаєш розуміти, чому ти посміхаєшся. Чому у тебе зараз, не скажу, що радісний настрій, але такий якийсь близький, мабуть, до радісного. Ти розумієш, що ти вже не боїшся померти, і це важлива для тебе думка, тому що ти знайшов один з варіантів виходу із ситуації. Тобто в будь-який момент ти можеш піти в смерть. І тоді вони вже все, вони не дістануть. Чому? Тому що під час катувань я впіймав себе на думці, що найстрашніше в цьому, ти не можеш це припинити. От розумієте, да? Продовжується катування. Ти не можеш це припинити. Но в будь-який момент, навіть коли там в звичайному житті ти можеш вийти там із ситуації, да, ти можеш змінити там, неважливо, що там, тему розговору, наприклад, встати і піти, якщо в тебе щось болить, там випити знеболююче. Тут ти абсолютно неспроможний припинити процес. І це є таким фактором, який знесилює. І ось ця думка, що ти можеш піти, от таким чином піти, це вносить, я б сказав, таку певно радісну, можна сказати, новину в твоє життя. А далі ти собі ж говориш, да, що насправді твій вибір, що ти будеш жити. Що ти будеш жити дійсно, чому? Ну, і тут ти виносиш на поверхню свого розуміння те, про що ти вже давно говорив, про що ти так чи інакше розмірковував, ти це розглядав з різних сторін, як і науковець, як і взагалі звичайна людина. А тут ти усвідомив, що це є сенс. Що це є сенс. І він полягає в тому, що я буду жити, тому що я люблю. І що це є ключовим моментом мого існування. Що це альфа і омега. Що це початок і кінець. Що моя любов
Це не просто тому, що я люблю своїх рідних, близьких, своїх дітей, свою родину, своїх друзів, свою країну, але найголовніше в цьому, що вони мене люблять. Що вони мене люблять, що вони мене шукають, що вони страждають без мене. І це є моментом, який я сформулював як боржник любові. Борг любові, який повинен віддавати, незважаючи на ті чи інші умови. Я повинен віддавати борг любові. І борг любові – це безкінечність. Це той простір, який розгортається перед тобою, як горизонт. Ти рухаєшся до горизонту, а горизонт рухається з такою швидкістю, як і ти йдеш. Так і борг любові. Оскільки ти б не віддавав, все одно цей горизонт буде віддалятися від тебе все далі і далі. І це чудово. Це подорож в світі любові. І в глибинному такому розумінні любові, як я це розумію. Бог є любов, я таке чув. Так, правильно. Це ми зараз аж про це говоримо. Так. Це можна сказати для віруючої людини, це відповідь. Для секулярної людини це може бути недостатня відповідь. Секулярно, це, перепрошую, що? Це людина не обов'язково віруюча. Ага. Або якщо і віруюча, але ж вона може бути там і цистом, або там просто в неконфесій, невоцерковлена. Ви ж розумієте, що люди ж різні. Да, він може говорити, що він православний, але у нього немає ні духовника, він не знає, членом якої парафії він є. Ну, розумієте, да? І це означає, що його віра – це, скоріше, концепція побудови світу. Він ж вірить в Бога, але не вірить Богу. Тобто він йому не вірить. І це означає, що він не живе за його концептом. Тобто він не дослухається до нього. І таких людей також багато. Секулярна людина – це людина, яка відділена від реально віруючих людей. Реально віруючі люди – це тобто ті люди, які дотримуються певної релігії. Чи я правильно зрозумів? Я б сказав, вони дотримуються не стільки релігії. Релігія – це одяг, це форма. А коли ми говоримо про віру, ми говоримо про зміст. А зміст полягає в тому, що кожна традиція релігійна, кожна релігійна культура має свій погляд на те, як дотримуватися цього зв'язку з Богом. Як не втрачати цей зв'язок, тому що релігія – це ретрансляція, реконструкція, реінтеграція. Да? Те, що ми повторюємо і повертаємось до чогось. Так? А ліго-лігара – це зв'язок. Це фактично відновлення втраченого зв'язку. Тут головним є зв'язок. Це релігія. В такому сенсі ми розглядаємо. Не в такому, а це є слово, як воно перекладається. Це означає, що для людини головним є зв'язок. Не втратити зв'язок з Богом. Не просто вірити в щось, в якісь там форми, там, на Пасху прийти, там, посвятити там, Пасху. Це не є головним. Головним не втратити цей зв'язок. І кожна релігійна система дає свій варіант, як не втратити, як розбудовувати це спілкування. А любов – це достатньо широке поняття. Поняття пов'язане з тим, що звичайна людина дуже часто зводить поняття любов виключно до емоцій. Неврозу, як ви кажете. Чи як це називається? Фактично, оця закоханість, це невротичний такий стан, який має певний період розвитку, потім може втрачатися інтерес, потім стикаються вже і різні моделі спілкування, виникає напруження. Але між людьми може бути любов? Так, може бути. І люди, які переживають цей невроз, вони там кажуть, 2-3 роки триває
є навіть така книжка на цю тему. А далі потрібно щось зберігатись якось. І ось саме ця штука буде тримати цю пару. Не зберігати. Якщо ви будете ще зберігати, це означає, що ви просто робите таку муміфікацію своєї любові. Ви зберігаєте. А треба розвивати. Любов – це процес, це праця. Ви працюєте над простором ваших стосунків. Ви наповнюєте ці стосунки сенсом. Це розвиток. А якщо ви просто зберігаєте, вибачайте, це буде щось на зразок, як і ви збираєте гербарій і зберігаєте його. Да. Розвивати. Розвивати. Тут ключове слово, тому що любов – це процес. І в античному світі, і в Біблії, до речі, також декілька понять любові. І ерос, і сторге, і філія, і агапе, а ще є людус, і ще є манія. Тобто є різні форми любові. Від патологічної, там, тієї ж самої манії, до, я б сказав би, такої любові, яка носить характер пристрасті, там, еротична. Але ж це не вичерпує любов. Любов, ще раз підкреслюю, це наші зусилля, які спрямовані на те, щоб дати можливість іншому або іншій зростати. І коли ми любимо там рослину, ми культивуємо землю, ми робимо обрізання, поливаємо, щоб вона була волога, добрива вносимо навіть для квітки. Розумієте? Це вже зусилля. Тому що ви любите цей процес. Любов – це дія. Обов'язково. Любов – це обов'язкова дія. І любов не може бути, що моя любов закінчилась, тому що він мене розлюбив. Це є невроз. Да. Тобто це егоїстичний невроз, який побудований, скоріше, на такому, на психології людини, яка застигла десь там від 3 до 5 років. Вона далі не розвивається. Все. У неї тільки те, щоб її кохали і колихали. І все. Як немовлята. А любов потребує дії. І ти, коли знаходишся в таких умовах, непридатних для життя, ти дивишся навколо. І якщо ти бачиш, що люди навколо тебе також страждають, ти починаєш розуміти, що ось ти можеш тут прикласти вже свої зусилля людини, яка стала на цей шлях боржника, думати не про себе. Думати не про себе. Думати про інших, які також тут страждають. Страждають, тому що у когось там не вистачає їжі, у когось не вистачає одягу, у когось не вистачає тепла, слова. Тобто у кожного є свої потреби. І людей треба підтримувати. І ти починаєш тут, наскільки враховуючи там свій досвід, свої знання, використовувати ті чи інші практики для того, щоб підтримувати людину або людей, там, спільноту. Це часто буває ризикований момент, тому що люди різні, і потреби у них можуть бути різні, і вони можуть не звикли до того, що і треба зростати. А треба зростати. Коли ти спілкуєшся з кимось, у тебе є важливе завдання. Ти повинен щось дати людині для того, щоб вона змогла піднятися ще на крок, ще на сходинку вище, з тим, щоб фактично виконувати свою місію тут, свою невипадкову місію на землі. І це важливо. Завжди радіти. Завжди радій. Це за вашими словами апостол Павло сказав. Так. У мене навіть потім 4 вірші народилися. Завжди радій не мої слова, я є, то мене нема, а є лише ці слова. Я тут людина, тут є, тут нема, а ці слова, вони вже через вічність прийшли. І вони залишаються. А як в цих умовах
наших, нинішніх, завжди радіти. А знову ж таки, ми повинні дивитися не тільки на значення слова, але й на семантику. Семантика дає нам варіанти. І радість – це ж знову ж таки не обов'язкова ейфорія. Радість – це не обов'язкова дитяча радість. Радість може бути тиха. Радість може бути навіть з елементом суму, що дивовижне. Знаєте, коли ви там восени йдете, там через парк, і ввечері там листя падають на землю. Там є елемент суму з одного боку, є все одно, знаєте, є світлий сум. Розумієте, да? Угу. Тобто тут присутня, мабуть, знову ж таки, багатовимірність поняття семантичного наповнення цього слова радість. Завжди це категорія, пов'язана з тим, що від тебе вимагають гідно переносити ті чи інші випробування. Тобто радість – це, знову ж таки, момент, який щось з чимось пов'язує. Ну, навіть етимологія цього слова. Тут близькі слова. Там рада, як спільна, певна спільнота, яка радиться. Це райдуга, веселка. До речі, бачите, веселка ми кажемо. Угу. Райдуга. Да? Тобто це те, що так чи інакше перекидує місточок між тобою і сенсами твого життя. Ти розумієш, що твій сум, він може знесилювати. І твоє серце, воно може дійсно потерпати від того роду, ну, я б сказав, емоційних, сильних таких пристрастей, або суму, або горювання, наприклад. І цей момент радість – це знаходити от в цьому моменті нашого життя те, що так чи інакше може дати тобі, ну, я б сказав, нову надію, новий сенс, новий зміст, новий погляд, змінити твою оптику. Тобто перед тобою відкривається певний портал, я б сказав так, через радість. Тому що радість – це те, що може відкрити щось. Відкрити. Ти починаєш розуміти, що так, треба жити, так, треба рухатись. Це дає тобі додаткові сили. І розвиватися. Ну, безумовно, рухатись – це обов'язково розвиватися. Тобто будь-який рух має сенс тільки тоді, коли в ньому є потенціал розвитку. Тоді це рух. А до того просто метушіння і все. Знаєте, після 24 лютого, ну, соцмережі я читав, і люди там, різне писали. І, наприклад, я знайшов, а де ваш Бог, чому він таке допускає у ці моменти? Що ви відповіли цим людям? Ну, це звичайне питання. Ви знаєте, завжди під час катастрофічної реальності, а ми живемо в час катастрофічної реальності, у людей виникає це питання. Наприклад, Першу світову, навіть теологія християнська теологія повернула свій погляд на Бога Старого Завіту, тобто того, що карає, не милосердного Христа, а того, що карає. І Бог, створюючи людину, дає їй свободу вибору, свободу волі. І ця свобода волі, вона важлива для людини, для того, щоб вона зростала. Якщо б не було свободи волі, і тільки б він керував би цими процесами, то б ми були б роботами. Угу. Ну, сенсу тоді б не було. Взагалі в цьому всесвіті, в якому ми живемо.
Тобто ми не відчували би, ми б не раділи би, не страждали б, ми б не боролись, ми просто виконували певні настанови. І він дає можливість людині реалізувати себе, як позитивні, так і негативні сторони. І це призводить до того, що люди з різними виборами стикаються. І це те, що вони стикаються, навіть цілі цивілізації стикаються. Коли ми говоримо про цю війну, ми говоримо про те, що це ціннісна війна. Так? Це ціннісна війна, екзистенційна війна. Ми це усвідомлюємо. От ми, як українці, починаємо це усвідомлювати. Що таке свобода? Да? Нарешті, да? Коли починаємо втрачати. Чому? Ну, тому що Росія, вона хотіла би знищити нашу свободу. Вона хотіла би знищити нашу гідність. І вона хотіла би знищити нашу ідентичність. І свобода, цінності, гідності – це цінності майбутнього. Ми зорієнтовані в майбутнє. А Росія, вона пропагує апологію війни, апологію смерті, апологію вмирання. Ми стоїмо на позиціях життя і цінностей життя. Вона пропонує нам піти за нею в 19 століття, в могилу минулого. Розумієте? І ось тут перед нами вибір, який нас вдосконалює. Вибори нас вдосконалюють, проблеми нас вдосконалюють. Так ви можете сказати, що люди гинуть. Безумовно, це страшно. Я завжди згадую цей епізод в Біблії, коли цар Давид, який згрішив з Варсавією, вона завагітнила, і він посилає її чоловіка на війну, той там загинув. Народжується дитина, вона захворіла і вона при смерті. І Давид молиться Богу, падає на землю, не їсть нічого. Він молить Господа, ну за що дитина страждає? Це ж я згрішив. Ну дитина за що? І чекає відповіді. І відповідь приходить. Дитина вмирає. Це відповідь. І тоді він встає, омиває лице своє, він йде, приймає їжу. Чому? Що він почув? Ну, він же був в постійному зв'язку з Богом, згідно Біблії. Що він почув? Він почув, що це є відповідь, і дійсно далі в Варсаві народжується Соломон, майбутній цар, який побудує храм. А що з дитиною, ви скажете, да? Ну ми з чим міряємо? Да? Ми міряємо цим простором. Для нас життя – ось це життя. Тобто у нас немає перспектив. Переважна більшість людей сумнівається там в вічному житті. Він не сумнівається, він знає, що дитина вже у Бога, і що для неї там, у Бога, там найкращі умови. Розумієте, да? Тобто це відповідь. Вона багатовимірна. Історія повертає в цьому напрямку. Через цей гріх Соломон народжується. Да? І Соломон робить славу там народу Ізраїля. І оці моменти, які ми можемо отримати внаслідок нашого страждання, ми ж не знаємо цінності їх майбутніх, тому що ми живемо коротке життя. І ми хотіли би, щоб це коротке життя було наповнене насолодою. Це і свідомо, і несвідомо. Наш мозок, він полюбляє солодке, навіть в їжі. Ми бажаємо насолоджуватись, але ж ми розуміємо, що будь-яка безперервна насолода не розвиває. Коли ми виховуємо свою дитину, ми більш суворіше до неї відносимося, ніж до інших дітей навколо нас. Правильно? Немає дітей, немає такого досвіду. Ви ж розумієте, да? Ми будемо вкладатися в них
ми будемо слідкувати, щоб він там хтось бігає, там цих дітей навколо, там вже і 9 років, а у нього цигарка во рту. А якщо ми побачимо свою дитину з цим? Ви ж розумієте, да? Тобто ми будемо більш суворими до своїх дітей. Для чого? Для того, щоб вони виростали більш достойними людьми, щоб у них було менше проблем. Ми вкладаємось. Оце любов, коли ми вкладаємось навіть через суворі вчинки. Бог не потребує нашого там, виправдання або там, тих чи нашої критики. Розумієте, у нього інші плани. Коли ми намагаємось йому приписати наші плани, ви розумієте, да? Що це смішно. Ми навіть своїх власних планів не знаємо, щоб як він повинен робити. Тобто ми дуже часто розглядаємо Бога як чарівника, якому ми замовляємо щось, і він повинен виконувати. Да? От ми просимо, як Діда Мороза, як там Санта-Клауса, як Святого Миколая. Ми просимо, щоб він надіслав нам такий подарунок. Ну, так не буває. Ви зараз, люди сприймають, я не знаю, як люди сприймають, але для мене от слово навіть саме поняття Бог, воно неосяжне. Безкінечно, да? Всі, окей, не буду за всіх говорити, але здебільшого сприймається людьми, що це якась ось особистість. Може хтось подумати, це якийсь чувак бородатий там сидить на небі і всім управляє. Як ми маємо розуміти це? Я не знаю, не особистість, поняття, що це. Коли ми вступаємо з кимось в стосунки, то зрозуміло, що ми наповнюємо іншого рисами особистості. Для авраамічних релігійних систем Бог – це особистість. Але не в нашому розумінні особистість. Розумієте, да? Не в 3D-вимірі, точніше. Да, абсолютно, да. Тобто він сам приймає рішення, як себе зменшити для того, щоб ми змогли його витримати, його присутність. І наш діалог, там молитовний діалог, там в різних традиціях це може бути абсолютно різні, там певні ритуали, церемонії. Це так чи інакше ті дії, які необхідні людині для того, щоб вона встановила цей зв'язок і розвивала його, як з будь-якою особистістю. І ми, зрозуміло, ми наповнюємо, у нас вже обмежене, він же безмежність, а ми обмежені. У нас обмежене все. Ми обмежені своїм тілом, органи почуття. Там ми бачимо тільки певні частину спектру. Так, це ж ми малюємо. Реально ж такого світу немає, який навколо нас. Це ж ми наповнюємо його кольорами. Да? Це ми вносимо там, в наш діапазон звуку також обмежений. Багато тварин чують там вище або нижче якісь звуки, а ми їх не чуємо. Це ж про що говорить? Про обмеженість нашу. І ця обмеженість, чим ми від інших відрізняємося, ще раз повторюю, відрізняємося своєю уявою. Ми можемо ще уявити, тобто домалювати. І ми малюємо для того, щоб вступати в стосунки, ми малюємо його образ, який там згідно там розвитку тієї чи іншої людини. Наприклад, коли він посилає там своїх посланців в Святому Письмі, ангел – це посланець. Так? І він посилає їх в такому вигляді, щоб вони не лякали людину. Зрозуміло, що у них інший вигляд. Але вони повинні появитися перед людиною, щоб її не злякати. Для чого? Для того, щоб вступити в стосунки, щоб донести звістку. Вони ж посланники, ми адресат. Він написав лист. І нам повинно зрозуміти, про що йдеться мова. А коли перед вами якесь невідоме, яке навіть ваша уява не може змалювати, ви просто втратите розуміння того, що відбувається, ви можете збожеволіти. І з милосердя.
І він обмежує себе з милосердя. Для цього він пропонує там тексти, сакральні тексти, щоб людина змогла підготувати себе. Це конспект, да, який повинен навчити людину. І це буде, якщо в християнстві, це Біблія, там Тора, в юдаїзмі, там разом з Талмудом, якщо це талмудичний юдаїзм, Аль-Коран, Коран, да? Там це Бхагавад-гіта, чи Кебранагаст, там, чи Бхагавад-гіта, до речі, там це ж все відбувається на полі бою. Крішна за Арджуну воює, якщо я не помиляюсь, і пригадується. Кришна не воює, Кришна возничий. Возничий. Так. Окей. Але він потім Арджуні, воїну, відкрив своє обличчя справжнє і показав тоді. І Арджуна злякався, коли він побачив, скільки їх може бути. І безкінечна кількість просто. Так. Тому кожна культура, кожен культурний текст намагається своєю мовою передати цю зустріч з невідомим. І це набуває, зрозуміло, вже і культурних форм, да? І можуть люди, наприклад, наша культура починає на нас впливати. І коли ви, наприклад, в своїй культурі бачите сновидіння, або там людина в Тибеті бачить сновидіння, людина, яка виросла там в рамках тієї чи іншої буддійської школи, вона не зможе побачити в своєму сні там Божу Матір. Розумієте? Вона може побачити там Дакіню. Угу. Тобто вже є певний текст, через який наше несвідоме з нами буде розмовляти. І це якраз пов'язано з тим, що ми не тільки створюємо, нас також створює культура. І тому для людини, яка, наприклад, ми живемо там середовище, яке ми, умовно кажучи, називаємо там християнським. Умовно. Чому? Тому що секулярна доба, люди там відійшли від церкви, але в цілому підвалини там були юдео-християнські. І це певні цінності, певні моральні стандарти. І це не означає, що ці стандарти є загальнолюдськими. Абсолютно не означає. Нам хотілося б, щоб вони були загально прийняті. Ну так нам вважається доцільним. І тому ми можемо, якщо в нашому розумінні Бог веде себе не так, то нам хотілося б, щоб він все ж таки вів себе відповідно моїй уяві, моїй культурній уяві. Як він повинен вести себе. Ми наповнюємо його людськими рисами. Не просто людськими рисами, а людськими рисами моєї культури. І в цьому проблема. А в Бога та буде воля твоя, сказано. От. Це традиційна відповідь представників арамічних систем. Коли ми говоримо «Іншалла», коли ми говоримо на «все воля Божа», або як один хасидський раввін, коли він ставав на молитву перед тим, як читати «Шма Ісраїль» і далі молитву, він прощався зі своїми рідними, близькими, просив пробачення. І коли йому говорили, там, на наступний день треба зустрітися, він говорив, що я буду на молитві. Я не знаю, повернусь чи я з цієї молитви. Тобто його воля. Я знаходжусь перед ним. Може, він не захоче мене відпускати. Тому людина не може говорити абсолютно, що давайте завтра там о 18-й зустрінемось. Віруючий скаже, людина добавить, що на все воля Божа. Ми зустрінемось, зрозуміло, а іншалла. В контексті цієї війни, ось зараз цієї сучасної російсько-української війни, багато людей
почали відчувати втрати, тому що люди гинуть на цій війні. Ви теж пережили смерть сина. І тут би хотілося поговорити про травматичний досвід. Як його людям пережити, тому що коли раптово обривається життя твоєї близької людини, навіть не можу передати словами, я подібне переживав. Я це, здається, осмислив і для себе це закрив. Я просто з цим далі живу. А людям, які тільки зараз ось стикаються з цим, що б ви могли порадити? Ви розумієте, ми живемо як вже говорив, катастрофічну реальність і переживаємо множинну травму. У нас не одна травма. Ми носії множинних травм. Я, наприклад, це початок 14-му році, це полон, це хворий син, це його вже широкомасштабна війна. Під час цієї війни він помирає на моїх руках. Це множинна травма. І це дійсно важко. Коли говорять, що час лікує, це неправда. Час не лікує. Це, скоріше, ми вчимося жити далі. І жити в цьому, я б сказав так. А залишається все одно порожнеча. Певна порожнеча, тому що ти не можеш торкнутися, ти не можеш обійняти, ти можеш тільки згадувати, залишати в своєму серці. Він залишається внутрішньо з тобою, ти можеш навіть спілкуватися з ним, ти згадуєш кожного дня, тому що це рідне, найстрашніше, коли ми ховаємо своїх дітей. Тому що це неприродньо. І це боляче, але ти починаєш жити і за нього. Тут, знову ж таки, оця ідея, яка вже втілюється в життя, як боржник любові, ти розумієш, що ти повинен віддавати ще більше. Розумієте? Тобто ти повинен жити і за нього також. Це важко, безумовно, але твої зусилля стають, я б сказав, такими, не просто там жертовними, ні. Вони наповнюються таким якимось таким особливим сенсом. Так, ти розумієш, тобі майже 70 років, і начебто люди вже закінчують там своє життя, а ти говориш, ні, я буду далі жити і за нього. Це виклик. Це виклик і тобі також, і світу також. І ти вкладаєшся, ти допомагаєш людям, наскільки це можливо. Ти знову ж думаєш не про себе. І ти не замикаєшся внутрішньо. Будь-яка травма – це насамперед психологічна травма. Навіть якщо людина втратила там кінцівку, зрозуміло, що це фізична. Але найстрашніше – все одно це психологічна травма. І для того, щоб вийти з стану, треба цю травму робити досвідом. Я постійно підкреслюю це. З тим, щоб ця травма стала матеріалом, добривом для твого зростання подальшого, для твого життя. Тобто не кохатися в травмі, не грати в жертву, а це небезпечна гра. Ви знаєте, деякі люди починають, хтось витісняє, зрозуміло. І це неправильно, тому що не буде страдати наша соматика, зрозуміло, да? Тому що це не проговорено, не вийде, вона не вийшла на периферію. А це деякі починають кохатися в травмі і говорити, що ми не всі повинні, я ж травмований. Да? І таким чином ставати паразитами, да? І отруюючи життя інших. Деякі починають травму глушити в алкоголі, в наркотиках.
Це також руйнація, і сенсу в цьому немає. Єдиний вихід – це дійсно зробити з травми досвід, і вона може дійсно працювати на твій розвиток. А для цього треба зусилля, безумовно. Знову ж таки, зусилля. Стан цей дискомфортний, і тоді ти розумієш, що травму треба вивести з себе, залишити світле, залишити найсвітліше, що було там з твоїм сином, який тебе вчив. Він вчив мене любити. І це важливо. І вдячність – це як мій, я б сказав, життєвий пам'ятник йому. І перше, що ти повинен зробити, це, я завжди називаю це інтелектуальні спроможності. Перший рівень інтелектуальних спроможностей – це рефлексування. Це розвиток когнітивного інтелекту і вміння правильно задавати питання і знаходити відповіді на ці питання і нести відповідальність за ці відповіді. І тоді ти усвідомлюєш травму, виводиш її зсередини на усвідомлення, далі вербалізуєш, проговорюєш її, і можеш дивитися на неї як спостерігач. Це важливо. Наступний рівень – це рівень екзистенційного інтелекту. Це рівень екзистенційного інтелекту, який пов'язаний саме з сенсами. Навіщо ти живеш? От якщо ти не відповів на питання «навіщо?», не чому ти живеш, це минуле твоє, а навіщо ти живеш? Тобто це твоя місія, це твоє майбутнє, це твоя візія життя. А третій рівень – це емоційний інтелект. Тому що ми спілкуємося в світі людей, і ти повинен не виносити свою травму і травмувати інших. Ти повинен через цю травму допомагати іншим. А для цього ти повинен бути асертивним, стрижнево асертивним і емпатичним. Тобто ти повинен з одного боку мати свою позицію, мати свій внутрішній простір і свою правду, але ти можеш толерувати іншу точку зору, ти можеш бачити людину з її болем, стражданням, тобто ти можеш це бачити. І емпатичним, бути емпатичним – це відчувати іншу людину, створюючи такий простір живого організму вашого спілкування. Далі, це рівень соціального інтелекту. Ще раз підкреслю, важливий рівень – це рівень, коли ти думаєш не про себе. Коли ти можеш допомагати там людям іншим, які страждають, переселенці, волонтери, капелани, військові, які на ротації, і ти з ними спілкуєшся, ти їм щось даєш сенсове. Ти повинен допомагати. Це соціальний інтелект. Далі це творчий інтелект. У тебе повинні бути творчі плани. Не обов'язково це якісь такі високі там, художня творчість там, або там інженерна творчість. Це може бути побутова творчість. Але творчість. Ти повинен творчо підходити до свого життя, пересмислюючи його. І це, зрозуміло, соматичний інтелект, фізичний інтелект. Через фізику травму виводити також на периферію. Повинна бути культура твого тіла, культура пересування, культура просторова. І це є важливими компонентами виходу з травми, з тим, щоб травма стала твоїм досвідом, цим добривом до твого життя. Любов, вона дає силу. Це теж ви казали. Безумовно. Безумовно. Як будь-який сенс, а любов – це головний сенс. Якщо чесно казати, у всіх сенсів є одна назва – любов. Тільки в різних варіантах. Чому? Ну, якщо людина любить там своїх рідних, якщо вона любить свою роботу, якщо вона любить свою творчість,
якщо вона любить там природу, так чи інакше, вона буде відповідно і відноситися і жити в цьому просторі любові. І це буде дійсно давати силу. Тому що, знову ж таки, повертаючись до Нового Завіту, любов не має кінця. Оце закінчується. Оце закінчується. Навіть віра реалізується для людини віруючої, коли вона побачить те, в що вона вірила. Надія сповниться. Тобто вже людина сподівалась, і ось зреалізована надія. А любов продовжується. І саме тому, що це є інструмент, в лапках інструмент, зрозуміло, метод, можна сказати, але насправді сутність самого життя. Все народжується з любові. Все народжується з любові. І це дає, я б сказав, ті важливі моменти, які дають те, що ми називаємо силою. Коли ми говоримо зараз про те, що відбувається там на фронті, мене дуже часто запитують, що там нашими там, воїнами там, керує ненависть. Я кажу, ні, їми керує любов. Чому? Тому що якщо б була тільки ненависть, це б не було б тією силою. Головне, що спонукало їх піти, взяти в руки зброю. Я пам'ятаю ці перші дні, коли люди стояли в військкоматах. Вони йшли на фронт за свою любов. За любов до своїх рідних, близьких, до своєї землі, до своєї правди. І тому я говорю, що це прояв армії любові. Це дійсно далі і саме тому могутній волонтерський рух. Всі наші донати – це ж прояв любові. Це ж не від того, що вони в нас там зайві, ці гроші там. Ні. Тому що ми проявляємо це як любов. Це продовження цієї любові. Тому ми переможемо. Тому що ми вже перемогли. Ми перемогли з точки зору любові, з точки зору сенсів, з точки зору моралі, з точки зору справедливості. Ми вже перемогли. Залишається тільки завершити збройну частину. Дякую вам. Дякую.